Сонця хлопочуться в озерах, спадають гуси до води. В далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви в шум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні полихаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад, як біль. Де дня розгойдені тарелі, мосянжний перегуд чмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені вуста, троянди, пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята. Де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило, де голубі вольготні лети і бризкі райдуги в крилі, минуле озовися, де ти? Минулі радощі, жалі. О, земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні і лазурово прости